Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. Профілактика та лікування. Статистика інсультів на Дніпропетровщині. Тож сьогодні в наших гостях Олексій Григорук, заступник директора департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської ОВА, Юрій Чередниченко, кандидат медичних наук та експерт за напрямком ендоваскулярна нейрохірургія департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської ОВА, та, власне, Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НЦЗУ. Вітаю вас. Вітаємо. Пане Олексію, почнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація, власне, з інсультами на Дніпропетровщині, і чому необхідна профілактика, і чому необхідно про це говорити постійно, а не тільки якісь так приурочені до цих, ну, пов'язані з цим захворюванням, власне, дати? Дивіться, 29 жовтня вся медична спільнота, світова спільнота відмічає Stroke Day, день боротьби з інсультом, чи день інсульту, як проблему, яка потребує дуже великої уваги. Це світова проблема, тому що серцево-судинні захворювання і взагалі захворювання інсультом чи не інсульт викликають найбільш велику кількість випадків інвалідизації і летальних випадків. Займає перше місце. І чому актуальна тема в Україні? Тому що, ну, за результатами 2021 року 123 тисячі нових випадків інсультів. Це дуже велика, ну, велика цифра для нашої держави, навіть в умовах військового часу. І треба сказати, що третина цих випадків випадає на хворих молодше 65 років. Тобто трудоспособне населення нашої держави. Тому така актуальність проблеми. А її можна було б уникнути, якби, ну, ми знаємо всі, лікувати важко наслідки, це проблематично, хоч не глядячи на те, що зростає кількість фахівців, лікарів і команд, і медичних бригад, нейрохірургів, неврологів, реаніматологів, такі многопрофільні медичні команди, які лікують інсульт. Але проще було б попередити інсульт. І для цього потрібно всього-навсього слідкувати за своїм здоров'ям. Це правильне харчування, це динамічне спостереження за цукором в крові, це вимірювання артеріального тиску, це контроль і надмірна вага людини, мерехтлива систолія. Асистолія викликає також загрозу інсульту. Пане Олексію, наразі на Дніпропетровщині, звісно, найкращі лікарі в Україні, і ми розуміємо, що медична система перевантажена як ніколи, саме зараз. Тож, власне, чи вдається якось лікарів трошки розвантажити, чи все ж лікарі несуть свій фронт та борються? Дивіться, незалежно від війни, від військового стану, наші лікарі над цією проблемою працюють 24/7, як кажуть. Це бригади лікарів, які круглодобово на телефоні і чекають виклика. Якщо є екстрена медична допомога з хворим, з пацієнтом, який потребує допомоги, а це вирішують години, ну, не хвилини, а години, то треба зібрати бригаду, треба зібрати лікарів, провести обстеження хворому і провести термінове лікування. Це або тромболітичне лікування, або тромбоекстракція після тромболізису. І хворий може бути не тільки врятоване життя, але і може збіжати інвалідизації. І це дуже важливо, тому що закупорка судини, невеличкої судини, там в декілька міліметрів за діаметр, може викликати дуже-дуже такі негативні наслідки для ураження головного мозку і як наслідок для всього організму в цілому.
Дякую вам. Пане Юрій, тепер вам слово. Розкажіть, будь ласка, як змінилася ваша саме практика з початку війни щодо інсультів? Чи більше стало людей звертатися? І чи важкіші випадки тепер? Так, дійсно, війна змінила картину дуже. В Дніпропетровській області величезна кількість біженців, які під впливом також стресу і негараздів всіх може зірватися ритм, може ще щось виникнути, якась причина, яка приведе до інсульту. І в цій категорії інсультів дійсно багато. Серед військових також, які знаходяться під навантаженням стресу, також стаються інсульти, і це не рідкість, і до нас привозять і військових з інсультом, яких ми лікуємо. Також, як не дивно, мінно-вибухова травма, самі вогнепальні поранення, які травмують артерії голови та шиї, також вторинно викликають інсульти. І це окрема проблема, їх лікують трошки, ми лікуємо трошки інакше, це дійсно дуже складно, але ми вже винайшли ті алгоритми, які дозволяють нам врятувати і людей в таких складних ситуаціях. Щодо лікування інсульту взагалі, я скажу, що в світі існував довгий час такий терапевтичний нігілізм стосовно лікування інсульту в гострому періоді. Тобто вважалося, що ти не роби в гострому періоді, але якщо то сталося, то мозок, яка частина мозку загине, і це невідворотно. І потім вже займатися потрібно реабілітацією, якось відновлювати пацієнта, якщо то можливо ще. Але дійсно інвалідизація дуже велика і летальність дуже велика. Слід сказати, що вона переважає наразі летальність від інфаркту міокарду, хоча вважалося, що навпаки інсульт на другому місці. Ні, зараз на першому. Інвалідизація завжди була на першому. Ось, і тому, коли в 95-му році було доведено, що тромболізис працює і дуже фармакологічне розчинення тромбу, воно працює і може врятувати велику кількість людей, то була перша революція в інсультному, так званому інсультному сервісі. Він почав створюватись. Друга революція сталася в 2015 році, коли було доведено, що операція по вилученню тромба з артерії механічному, тобто через судинку ми заходимо на руці, це променева артерія чи на нозі, феморальна артерія, і під контролем ангіографу, така техніка, яка дозволяє візуалізувати артерії всередині і бачити, де саме тромб, дозволяє за рахунок застосування різних інструментів захопити цей тромб і вилучити. Це дуже делікатна, дуже малотравматична операція, але дуже-дуже ефективна. І ось у 2015 році було доведено, що ця операція ще більш ефективна при блокуванні великих артерій мозку. Ось, і вже в 2016 році в Україні перші ми в області, в лікарні Мечникова, почали застосовувати саме цей метод для лікування інсультів в найгострішому періоді. До того ми дуже багато виконували ендоваскулярних операцій по профілактиці, по лікуванню інсультів, які викликані розривом аневризми, мальформацій, але от саме лікування гострого ішемічного інсульту, який переважає ішемічний інсульт геморагічний, тобто крововиливий, в 5 разів, ось тут був такий провал. Да? І дійсно, з 2016 року все змінилося. І потрошки ми вже на місяць виконуємо до 20 таких операцій. І слід сказати, що це не тільки вікові пацієнти. А от, наприклад, вчора була дівчина 33 роки, в якій була заблокована так звана основна артерія, тобто стовбур мозку був без кровопостачання. І я не можу кожен раз не здивуватися тому, як тільки після того, коли ми тромб вилучаємо, пацієнт, який був в так званому стані замкненої людини, коли він не міг не поворухнутися, ні сказати щось, тільки ми бачили, що він
намагається контактувати, він там плаче, але не може нічого сказати. І коли ми вилучаємо тільки тромб, він повністю відновлюється як по якесь чарівництво. І це дійсно мене вражає досі. І я ще хочу сказати, що ось ця сама категорія молодих пацієнтів з інсультом, вона ризикує, якщо це сталося на вулиці, що повз пройдуть мимо і скажуть, що цей пацієнт або в стані сп'яніння, або наркотичне сп'яніння, тому що це дійсно чимось схоже. Він говорить, та так звана дізартрія, коли пацієнт говорить, як у стані сп'яніння, рухи в нього дискоординовані, і тому не проходьте повз таких перші людей. Хвилини і години найважливіші так. Саме. Так, саме так. Чим пізніше ми це зробимо, тим менше шансів, що він відновиться. Дуже невелике терапевтичне вікно. Воно десь лічені години у більшості випадків. Пане Юрію, ви сказали, що власне інсульт молодше. Чи це українська практика, чи взагалі світова? Все ж таки ішемічний інсульт стається в більшості у людей похилого віку, але дійсно є багато станів і генетично обумовлених, які приводять до інсульту в молодшому віку. І, за вашу практику, наймолодший вік, пам'ятаєте, який? Так, трошки більше 20 років. Це, я кажу про ішемічний інсульт. Да. Є стани, коли уражаються артерії і в молодшому віці. Щодо травми і бойової травми, тут до речі, вже вік. Контузія також може викликати інсульт? Так, може. Може до це нас... Це сильна, мабуть. Так, виникає такий стан дисекції артерії чи розшарування артерії, навіть коли немає уламку, який наніс травму артерії, навіть вибухова хвиля відбросила бійця і вдарила там об стіну, може привести до розшарування артерії і заблокування кровотоку мозку. До нас привозили таких, і дуже часто ми встигали. І це заслуга не тільки наша, а й швидкої також, що і військових медиків, парамедиків, які встигають в такому стані довести. Ризикують життям. І Мечника зараз перевантажена і інсультами, і бійцями, але ми встигаємо все ж таки виконувати такі дуже складні операції, іноді потребуючи багатьох фахівців. Ось і боротьба інсультів, вона на одному з перших місць зараз. Дякую вам за інформацію. Пані Наталі нам зараз розповість, власне, на що можна розраховувати від держави, як підтримує держава таких так хворих. Тож вам слово. Так, я хочу сказати, що лікування інсультів це було в пріоритеті і залишається в пріоритеті Національної служби здоров'я України. По-перше, про те, що казав пан Олексій, це профілактика. Як можна скористатися програмою медичних гарантій? Є 27 препаратів для первинної та вторинної профілактики інфарктів та інсультів. Вони є в програмі «Доступні ліки». І з початку цього року лікарі первинки вже виписали майже 7 мільйонів рецептів на ці препарати, які пацієнти отримують безкоштовно або з невеликою доплатою. Це що стосується профілактики. Що стосується лікування, є окремий пакет лікування хворих на інсульт. У нас в області законтрактовано 15 лікарень, 6 з них – це лікарні Дніпра. В цьому році лікарні отримали вже 202 мільйона гривень. Це наші лікарні отримали стільки коштів за лікування хворих на інсульт. Тарифи у порівнянні з минулим роком підвищилися. І ті складні операції, про які казав пан Юрій, з проведення лікування
лікувальних ендоваскулярних втручань, тариф за таким випадком він складає майже 132 тисячі гривень. Тобто лікарня отримає за такого пацієнта. Але не потрібно також забувати про реабілітацію. Реабілітація передбачена як в гострому періоді інсульту, це саме в пакет інсульт входить, і після лікування також є пакет реабілітаційний, і треба про це знати, і якщо є питання, краще звернутися на 1677, не залишати такого пацієнта вдома без допомоги, без реабілітації. На жаль, такі випадки також є, тобто виписали пацієнта і реабілітація не відбувається. Тобто державою також є, власне, захист. Це передбачено. Це передбачено. Пане Олексію, також ще вам слово наостанок щодо важливості, все ж, ще раз повторимо, профілактики інсультів. Профілактика, да, інсульту – дуже важлива тема, і вона не потребує багато грошей, вона потребує лише уваги кожного із нас до свого здоров'я. Тобто ми повинні розуміти, що наше здоров'я в наших руках, і не завжди лікарі можуть зробити все можливе і неможливе. А ми можемо контролювати їжу, яку ми споживаємо, зниження цукру в цій їжі і солі, контроль артеріального тиску. І якщо він підвищений, а вам призначили гіпотензивні препарати, то треба їх приймати регулярно. Контроль ритму серцевого і контроль своєї ваги. Підтримати достатню фізичну активність – це ті прості речі, які дозволять зберегти своє здоров'я і навіть життя. І Європейською асоціацією неврологів, нейрохірургів сказано, це є підтверджені статистичні дані, що кожні 4 інсульти з 5 можна було би запобігти такими от простими діями. Дякую вам, пане Юрій. У вас буде заключне слово про, мабуть, найголовніші правила лікування. Ну і також скажіть кілька слів про профілактику. Добре. Щодо профілактики, дійсно, ну, можна додати, що може, поцікавляться, що таке середземноморська дієта, яка найбільш ефективна, да, в профілактуванні інсульту. Слід сказати ще, що дуже важлива роль профілактичних оглядів щодо виявлення порушень ритму серцевого, щодо виявлення наявності атеросклерозу. Да, ми знаємо, що найбільш вагомими причинами розвитку інсульту є проблеми, коли формується тромб в порожнинах серця, і найбільша частина – це порушення ритму. Чи атеротромботичні інсульти, які викликаються саме формуванням бляшок в артеріях, які кровопостачають мозок. Тому профілактичні огляди можуть виявити завчасно ці проблеми, і ми можемо профілактувати інсульт ще більш такими специфічними методами, ніж дієта, там, корекція тиску. І слід ще сказати, що є така річ, як вторинна профілактика, коли пацієнта ми врятували з інсультом. І, на жаль, ми стикалися не раз і не два з такою ситуацією, що через деякий час, через 2 місяці, цей пацієнт з інсультом знов у нас на приймальному відділенні, в нього не рухаються кінцівки, він не розмовляє, і родичі кажуть, ну, прийшов час почистити судинки. Ми привезли цього пацієнта, ось так, я кажу, а що ви виконували весь цей час? Вам призначені були ліки і так звані антикоагулянти, це при фібриляції передсерця дуже важливо. Ви приймали їх? Ні. Вони приймали вітамінки, приймали якісь БАДи, але це їм було чомусь зайвим. Ось, і статистика невтішна, якщо пацієнт не виконує такі рекомендації з кардіоемболічним цим підтипом інсульту, статистика така, 50% за 3 роки вмирають.
від повторних інсультів. Ще інша частина, там доволі великий процент інсультів і інвалідізації. Тому вторинна профілактика, виконання всіх рекомендацій лікарів, лікарів саме там, де лікували вас, вони нададуть саме професійні рекомендації стосовно вторинної рекомендації. Це запорука того, що не станеться повторно така ж сама проблема. Ось, що ще хотілося сказати, що при інсульті, якщо пацієнт вдома, да, і є підозра на інсульт родичів, а намагаються щось таке зробити з ним на місці, чого не потрібно робити взагалі, не потрібно намагатись чимось його напоїти і накормити, да, дати йому ліки перорально, тому що дуже часто в них порушується акт ковтання, ви можете їх задушити таким чином, вони аспірують все це. Я хочу просто, наш ефір закінчується, хочу додати, що, мабуть, ви підтвердите, що важливо все ж пройти якесь навчання при першій допомозі якимось ознаком, що у людини є інсульт. Але це вже, мабуть, окрема тема нашого ефіру, на жаль, маємо закінчувати. Дякую вам, дякую всім медикам за роботу, за порятунок життів українців. Адже нам потрібно себе берегти, і нам є за що боротися. Бажаємо всім здоров'я, да, і слава перемоги, Україні. Да, і слава Україні, героям слава. І смерть ворогам, дякую вам. Смерть ворогам. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Олексій Григорук, заступник директора департаменту охорони здоров'я Дніпровської ОВА. Також сьогодні був в наших гостях кандидат медичних наук, експерт з напрямком ендоваскулярна нейрохірургія департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської ОВА та начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ Наталія Шуліка. Говорили про профілактику та лікування інсультів на Дніпропетровщині. З вами була Анна Горбанчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».